Бля. І коментарі ставте, і бабушкам скидуйте. Ваня, яка година? 7 часов 18 минут. І ми на ВДНХ, але мені сподобалося це заграждення мощне. І може ви в коментарях напишете, що воно заграждає тут. От. In the middle of nowhere. Просто така ленточка натягнута. Нельзя ставати туди. От там можна, а от сюди ні. Чому ми приїхали так рано? Сюди ж їхати ще півгодини. Тому що я завів вчора годинник свій. У мене такий типу годинник, який втикається в розетку. І Сільвестр Педік, якщо я сплю довго, він поняв, що треба робити. Він просто з розетки вирубає. Він знає, що мене це бісить. Він з розетки вирубає мій годинник, щоб я не знав, яка година. Я серйозно вам говорю, навіть не шучу. Ну і от вчора я спав майже до 9, а це для Сільвестра слишком довго, коротше. І він вирубив годинник. І от, перед тим, як іти спати, я по телефону дивлюся, 22:30. Я завожу свій годинник, ну, виставляю годину, 22:30. Зранку дивлюся, вже 7:30, ну, ми планували десь 8:15 приїхати сюди. 7:30, встаю, все, там пішов, вмився, туди-сюди, все зробив. Беру телефон, дивлюся 6:30, схираю, в мене зразу, типу, вони що, годинник перевели, ну, знаєте, там в кінці, якось там, коли там переводять годинник, в кінці травня, да? Ну, коротше, десь там переводять годинник на годину. От така от загадка дири, получається, але, тим не менш, Маньку треба зняти камбуху, може навіть добре, що ми на годину раніше приїхали. Більше часу у нього буде для цього. Ще з 10 стіків сюди треба зробити. Я заганяю АТП покажу. Важко зранку тренуватися. Якщо що, Ваньок погнав в АТБ, щоб купити щось поїсти, щоб збодритися. Далі я би хотів раз-два сюди і в темп сюди, але треба перший дуже гарно вишагнути, щоб дуже зверху бути. Тоді можна думати вже про цю херню. Ну добре? Я хочу зробити, ну хотілося б зробити акурасик на оту штуку, але вона під таким кутом диким, хіровим. Тобто там треба летіти от прямо на отак, як ніби от сюди на кут. І плюс там не найменший проліт, тому не сьогодні. Це є абсолютно симетрична місія ось цієї штуки сюди і туди. Причому, щоб ви розуміли, оцей перший стрибок, з другої сторони він менший. Я 2 роки тому пробував дзеркальну місію, тобто крок сюди, 2 і 2. І я спроб 10, напевно, потратив, щоб вкинутися. Тут я з першої спроби вкинувся. Ну, бо, скажімо так, акурасі я просто перевіряв спочатку, а потім, коли поняв, що акурасі норм, зразу вкинувся. Тобто, прогрес в комітменті мене це дуже радує. В
першу чергу. І те, що тут важче плаю, я його вивожу прям легко. Ваня прийшов. Дивіться, та ж сама історія з цією штукою. Перший раз я дуже багато боявся 2 роки тому. Рік тому я 1-2-2 все ніяк не міг зробити. Але зараз в мене місія типу, зробити 1-1-2 і потім на трибуну ще хочу. На першу сходинку в стік. Тому я буду робити трішки легший варіант, а потім зроблю 1-2-2, коротше. Да-да-да. Не, Ваня хорош, конечно. Камбуха бомбическая у него. У меня просто все стабильно. Я вставляю все элементы, которые у меня стабильно. Ваня, король страйдов, блядь, не может сделать тут просто страйд в акур. Я что-то не разумею. Сили на ісході. На останній спробі цього плаю я зрозумів, що робити, але Ваня запропонував інший прикольний челендж, який я хочу зараз подрюкати, і на нього багато сил потрібно. Короче, сейчас бенчмарк свій попробую. Той, що на початку літа я не доходив до кілька відсотків. Подивимося, чи щось помінялося. One bank. Підписчики, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я назад. А подожди, а коментарі? І коментарі ставте, і бабушкам скидуйте. Отаку ще фізично легку, але мерзку штуку попробуємо. Я делали тільки ті, у кого короткі ноги. Прям две хочешь? А, не можно. Чего не можно? Надто далеко, да. Да можно. Делай. Всім привіт! Ми сьогодні з Владіком на цьому споті. Я не взяв штатів, ну, тому що мені впадло було, чесно говорю. І будемо знімати тільки якісь такі нормальні стрибки, бо я Владіка не хочу зайобувати на всяку шляпу різну.
Так що насолоджуйтесь влогом, який буде коротенький саме з цього споту. Ну хіба що там, де я зможу такий от штатив знайти, то я буду знімати от зараз такий розминочний. О, еле успел поднять ноги. Тут теж на... О, the challenge. Владик, разрушитель заборів. Пам'ятаєте? Хто пам'ятає? А ну, пишіть, хто пам'ятає, як він того року розламав цей забор? Саме оцей. Його вже заварили чи ні? Ні, він там. А, оцей? Ну, ви поняли. Я тобі казав? Я зламав, да? А я тобі казав? Так, ми тільки що з ним прийшлись. Ось такі окурчики. Воно тут розширяється. Стрибнули от в ці кущі. Я стрибнув уже лівіше куща. Вроді воно таке около макс. І зараз я ще лівіше попробую, бо я хочу потім за цим кущом з підхода. Прибиває ніхуя себе вообще. Ну я то думаю, там ейртайма хватає. Це тактика уставших ног, понял? Угу. Владик не дасть збрехати, я тільки що перед цією спробою сказав, що реально останнє і все, тому що воно дуже прибиває. Тут 14 футів, такий прольотик, дуже не хочеться його дропати багато разів. Ух! Я поняв, я коли сідав кет, я оцю хуйню собі, коли локоть б'єш, воно прострілює. Ох! Бетон, блядь, под... там трава, а тут бетон. У меня все условия. Підписники, вам не видно звідси, я звідти покажу звідси, дивіться. Тут, коли стрибаєш, ось, рука не влазить, типу, щоб отак взятися на цьому. Воно якраз зручно, коли ми сиділи. Одна рука ось так і друга симетрично. Тут треба типу пригати ось так. Ліва рука зверху. Ну і права ось туди має занирнути. Так, нас уже ось тут. О, то там, де відкрите віконце, вже бабуся. Ну як, важко її назвати бабусею, просто жіночка така собі у віці. Сказала, щоб мусорник поставила на місце і велили. По добру, по здраву. Мусорник відсунули, тому що тут найменша відстань на оцей курс розбіга. Проблема от в цій парилці, яку треба перестрибнути. Ну, коротше, ви зараз побачите. А курс, взагалі, маленький, типу тут 10 футів, але крок наверх досить такий важкий. Але найважче це оцю штуку перепригувати. Треба ще одну спробу по-любому. Тут треба ще одну по-любому, тому що я якось майже зайшов його. Це дуже важка херня. Хто буде тут коли-небудь з моїх підписників? Спробуйте. Та блять! Сука, ладно, ще видану ще одну. Ну просто вона супер близько, я не знаю. Я вже такого кажана, тільки що. Єп. Так, у нас тут є такий ось лейзі вакур і манкур. Манкур ми робили легко того року, а от лейзі запарився я лічно капець як. Я поставлю зараз там, от, щоб не проти сонця знімати. Модний вердикт. Лейзі вакур не став кращий. За рік не став кращий, добре. Рухаємося далі. Ох, бляха. Владик придумав цю мерзость там. Кущі прям. Тобто там маленький кусочок. Ну і то все одно треба буде кущі задівати. О.
Я кажу, тут просто треба в кущі пригадати і все. Бо я того разу правіше летів і ледве ноги туди забрав. Ой! Ізі. Чотко. Ось так, штовхався. Та я віж. Ох, ти блядь. Майже. Бля, реально можна на четверту щось попробуй. Ізі, ізі, хорош. Тоже попав, да? Бух. Чувак, на п'яту можна. Його з таким, понял? Можна на п'яту просто. Чувак, він реально далекий. Туда от він далекий. А, ти, а, я понял. Не, по прямій, мені здається, ти витягнеш точно. Ух. Ух. Я, бляха, снимав на телефон і отак от камерою тупо все сняв, блядь. Що, у нас тут хоріблесіси приїхали до Києва. Знаю мене, я чел с порванными связками, ой, с растяжением таким, я не знаю, либо нервом. Так ты, может, каратистом хочешь стать, бля, я растянулся и паховый, так нормально. Все тут ударчики будут. Утра тренили ФП. Да. Поповная валяется. Это типа как... Блядь! Можно трошки агрессивнее прожать, я думаю, здесь. Какой, расскажи. В страйт. Малыш. Ну, в принципе. Хорош, хорош. Оп-оп-оп. Постанусь. Давай я вот так. Хорошо. Ага, скачем, да. Колян, да. Нікіта, от манкур з парапета, на якому Андрій стоїть. От туди. Я манкур не вмію. Пизда, я думаю, що ти умреш зараз. Ні, я ще саме отак в одну максимум втягнули. Ми випустили Кракена, привели на цей спот Богдана, блядь. Сьогодні, я думаю, оця місія буде зроблена. Буду я робити. А ти в Києві фанат.
Так, кто у нас тут? Богдан, чемпіон світу по швидкісним трасам, рішив зробити що? Рішив зробити манкуру там. Але є маленька проблема. Ваня, розкажи, яка проблема? До нас підійшов охранник, сказав, не робіть цього, будь ласка, мені буде втик. А ми сказали, добре, ну все добре. Бо там начальство сидить, а манкур, типа, от звідси. От туди. Я ще спеціально мати взяв з зала, привіз до цього педіка. Ну, сам я пригати не буду, бо вони знайшли це самі вдвоєм, коли тренили тут. І я що-то підійшов, подивився, там яка-то діч. Але тут є 9-футовий манкур один, і отам от другий. От на оці два бікбої я повкид. Так, ми понапригували оцей манкур. Бодік говорить, все, давайте робити, значить Бодік робить перший. У мене сьогодні один з тих днів, коли я сил взагалі не відчуваю. Один раз вкинув, я не відчуваю, що я можу прожати більше, хоча на відео видно, що я не особливо там підсів. Але, коротше, зараз бодік зробить, та все. Підемо далі. Ізі. Бодік уже один раз вкинув цю місію, відбився. І зараз вон ще хвилин 5 стоїмо, приміряємо її. Ну, зараз побачите, яка місія. Подрив голову так. Та ні, просто удобно було. Блять. О. Так, тихо. Ну, от же, я вообще туда. Проба, да. От тобі і вунбенк нахуй. На кожному приході дуже боліло коліно. І ще я на попередньому тренуванні ліву квадру дуже потягнув, болить. Коротше, від маски, як завжди. Ну, не як завжди, просто від маски. Так, це все ще ми. На годинку 5 вечора. Почали ми в 11:30. Будь-як все ще на ногах.
Блядь! Он дрог! Братик, сюда!